Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші новини станом на 11 липня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували для вас наступні матеріали. Горіли турбази, причини пожежі, порушення правил, вантажівки у місті. Відновлюють автошлях, довгоочікуваний ремонт, зміни будуть, реконструкція. Житлові субсидії, монетизація. Літо у розпалі, період відпусток, парад наречених, кошти на благодійність. Євросоюз остаточно завершив ратифікацію угоди про асоціацію Україна-ЄС. Відбулося це напередодні саміту ЄС-Україна в Києві, який пройде 12 і 13 липня. Відзначається, що це заключний етап процесу ратифікації, який дозволить розпочати повну реалізацію угоди з 1 вересня 2017 року. У Раді ЄС нагадують, що більша частина угоди про асоціацію вже діє. Вона частково набула чинності з 1 вересня 2014 року, а її торгу Вальна частина тимчасово застосовується із 1 січня 2016-го. Робота над угодою про асоціацію України та ЄС зайняла 10 років. Працювати над текстом завершили ще у 2013-му, а її підписання відбулося вже у 2014-му році після Революції Гідності. Протягом 2014-17 років угоду ратифікували Верховна Рада, Європарламент та також національні парламенти усіх країн ЄС. Місяць без візу. Кордони з ЄС перетнули 95 тисяч українців. 50-тьох не пустили. Більшість відмов через непідтвердження мети поїздки. Причини, з яких було відмовлено, це відсутність достатньої кількості коштів, відсутність необхідних документів, у тому числі страховки, бронювання готелів тощо. Також непідтвердження заявленої мети поїздки. Найбільше громадян нашої країни перетинали кордони з Польщею та Угорщиною. Це понад 45 тисяч осіб. Для громадян Російської Федерації, які планують в'їхати до України, з наступного року запроваджується механізм попередньої реєстрації. Про це під час брифінгу сказав секретар РНБО Олександр Турчинов. Цитую, створюється відповідна технічна інфраструктура на усіх пунктах перетину державного кордону, тобто громадянин Російської Федерації, який має бажання прибути на територію України, повинен заздалегідь зареєструватися і надати необхідні дані, які буде визначати МЗС. Турчинов також розповів, що на кордоні буде здійснюватися пропуск за біометричними паспортами. За його словами, для технічного забезпечення цього питання прикордонникам виділяється 300 мільйонів гривень. Росія ж, у свою чергу, пригрозила Києву заходами у відповідь на введення біометричного контролю. В РФ працює 4 мільйони українців, і когось із них доведеться ввічливо попросити покинути країну. Про це заявив перший заступник голови комітету Ради Федерації РФ із оборони та безпеки Франц Клінцевич. Консульство Угорщини в Берегові очолить нинішній посол країни в Молдові Матяш Сіладі. Про це інформують закарпатські ЗМІ. До свого призначення послом в Кишиневі Матяш Сіладі працював генеральним консулом Угорщини у Клужі. Колишній керівник дипустанови в Берегові Ендер Саліпський після 3 років перебування на посаді повернувся у Будапешт. Нині обов'язки керівника дипустанови в Берегові виконує заступник Саліпський доктор Ференс Микуті. Найімовірніше, Матяш Сіладі приступить до виконання своїх нових повноважень у вересні. Ірландська авіакомпанія «Лоукостер» Ryanair скасувала запланований вихід на український ринок. Про це йдеться у повідомленні прес-служби авіаперевізника. Причина – київський аеропорт «Бориспіль» не виконав угоду, досягнуту в Міністерстві інфраструктури з посадовими особами та нинішнім генеральним директором аеропорту паном Рябікіним у березні цього року. У Ryanair відзначили, що «Бориспіль» став на сторону авіакомпанії з високими тарифами, включаючи міжнародні авіалінії України, і позбавив пасажирів доступу до дешевих авіаквитків. У результаті у Ryanair немає вибору, окрім як скасувати 4 нові київські маршрути та 7 львівських. А це призведе до втрати більше ніж півмільйона пасажирів і 400 робочих місць. У Ryanair переконують клієнтам, які вже забронювали рейси, повернуть кошти за квитки. У Тячівському Солотвині горіли бази відпочинку. До ліквідації пожежі залучили 20 чоловік особового складу, 6 одиниць техніки та 4 мотопомпи. На час загоряння там перебувало близько 70 людей. На місці події був Євгеній Пасічник. Усі подробиці залишаю за ним.
7 липня в селищі Солотвино Тячівського району на базі відпочинку сталася масштабна пожежа. Тут вогонь наробив чимало біди. Адміністрація цю ситуацію коментувати відмовляється. Селище відоме передусім як місце лікування хворих з використанням унікального природного методу спелеотерапії. Аналогів такого лікування в Європі немає, тож сюди приїжджає чимало туристів. Однак цього року відпочинок виявився приємним не для всіх. О 6:44 7 липня в оперативну рятувальну службу надійшло повідомлення про пожежу в трьох дерев'яних будівлях баз відпочинку. На той час на території комплексу знаходилося близько 70 людей, які покинули її самостійно. Загасити пожежу виявилося завданням нелегким. Локалізували полум'я о 8:44, а повністю ліквідували о 12:10. Жінка, яка була очевидцем події, показує світлини і не на камеру розповідає, що через сильний вітер вогонь поширювався дуже швидко і ліквідувати пожежу було складно. Завдані збитки наразі підраховують. Також повідомляють і про постраждалих. На пожежі отримав травми громадянин 1971 року народження. Фактично, з його слів стало відомо, що чоловік травмувався в момент евакуації з приміщення. У нього діагностовано закритий перелом стегнової кістки та перелом кістки лівого передпліччя. В управлінні ДСНС додають, причину загорання поки не знають. Над цим працює спеціально створена комісія. В результаті пожежі було знищено будівлю ресторанно-готельного комплексу, будівлю житлового комплексу та адмінбудівлю однієї з баз відпочинку. Також пошкоджено покрівлі двох суміжних будівель. На час нашої зйомки 10 липня на території, де горіли будівлі, вже тривають ремонтні роботи з відновлення бази. У Солотвинській селищній раді з приводу того, що сталося, небагатослівні. Кажуть, про пожежу знають мало. Я думаю, що на тих віддихаючих, які тоді були на місці, звісно, це впечатлення не з позитивних. Зараз піде процес відновлення, ну а відповідні служби там ведуть розслідування і уточнять точно, від чого це могло случитися. Так що думаю, що це, я знаю, не сильно відразиться на імідж відпочинку в цьому році. Очільник селища впевнений, що на туристичну привабливість Солотвина, про яке знає ледь не вся Україна, ця ситуація істотно не вплине. В той самий час власників подібних закладів закликають дбати про належний стан пожежної безпеки, адже наслідки можуть бути трагічними. Не встигло Закарпаття оговтатися від страшної ДТП на Тячівщині, як от знову усіх сколихнула звістка про смертельну автопригоду у Свалявській Ганьковиці. Аварія трапилася 10 липня. Правоохоронці встановили, що водій на авто «Опель Комбо» не впорався із керуванням і допустив зіткнення з «Опель Сафіра». Від отриманих травм водій «Комбо» загинув на місці, а пасажирка «Опель Сафіра» отримала важкі тілесні ушкодження і наразі перебуває в реанімаційному відділенні Свалявської ЦРЛ. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження, порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони спричинили смерть потерпілого. На Закарпатті майже на 2 мільйони гривень штрафували водіїв за керування автотранспортом у нетверезому стані. І це тільки за останні півроку. Щодня працівники поліції Закарпаття зупиняють не менше 3 кермувальників у стані сп'яніння. І з початку року виявили вже 642 таких правопорушників. Найкращі результати з цього напрямку роботи у співробітників Іршавського відділення поліції. Вони склали 90 таких протоколів. На Хущині виявили 87 п'яних водіїв. На Мукачевщині – 75. В Ужгородському та Берегівському районах задокументовано по 48 осіб, які п'яними сіли за кермо. Правоохоронці просять водіїв не порушувати таким чином правила дорожнього руху, бо наслідки можуть бути різні. Закарпатські патрульні почали частіше зупиняти водіїв. У рамках профілактичної акції «Подорожуй Закарпаттям безпечно» патрульні Ужгорода та Мукачева провели роз'яснювальні бесіди із кермувальниками у місцях концентрації ДТП. Мета такого спілкування – привернення уваги учасників дорожнього руху до постійного користування пасками безпеки та перевезення дітей відповідного віку в автокріслах чи автолюльках.
Відновлення дорожньої інфраструктури та будівництво нових доріг не має сенсу без вирішення проблеми із вантажівками, які завдають найбільшої шкоди українським автошляхам. Євгеній Пасічник далі про тих, хто, ігноруючи знаки заборони, порушує правила дорожнього руху та заїздить на територію міста на великогабаритних машинах. Практично на кожному в'їзді та виїзді з Мукачева встановлені ось такі обмежувачі дорожнього руху, які ви бачите поза моєю спиною. Часто водії великогабаритних автівок ці обмежувачі ігнорують, внаслідок чого в межах міста псується дорожнє покриття. В правилах дорожнього руху є ряд знаків та таблиць, які не дозволяють таким автомобілям заїздити на територію міста. Адже після їхніх поїздок і без того неідеальні дороги стають ще гіршими. В нашому місті найчастіші знаки – це буде знак 3-3, рух вантажних автомобілів заборонено, та знак, який забороняє по висоті транспортних засобів, це буде знак 3-18. Рух транспортних засобів, висота яких перевищує 3,5 метрів, заборонено. Вони, в принципі, встановлені на кожному в'їзді в наше місто. Часто водії ігнорують заборону та заїздять у місто, тому що об'їзними дорогами їхати собі дорожче. І неодноразово водії казали, що їм легше штраф заплатити, чим їхати по такій розбитій автомобільній дорозі. Ну, тому що розбивають баки паливні, витікає в них паливна рідина, нищать бампери, нищать пороги на транспортному засобі. За таке порушення водій сплачує штраф 255 гривень, а ремонт автівки може коштувати значно дорожче. А ось буквально вчора ввечері, 10 липня, водій фури, заїхавши на межі міста Мукачева, вирішив поїхати ось цією дорогою, внаслідок чого простояв тут декілька годин. Група швидкого реагування ММКП «Муніципальна поліція Мукачева» разом зі своїм очільником були на місці, де застряг автомобіль. Та зробили зауваження водію, бо той використав частину бордюрної плити, щоб врешті виїхати. На місце події приїхали патрульні поліцейські. Однак це не їхня компетенція, тому вони викликали слідчих. Саме вони і займатимуться цією справою, оскільки зафіксували пошкодження майна, а саме бордюрної плити. Згодом на допомогу таки приїхала автівка і водію нарешті вдалося виїхати. Патрульна поліція закликає водіїв бути обачними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху. У Хуському селі Велятино працівники районного автодору ремонтують дорогу, яка, на думку тутешніх, має важливе значення для розвитку туризму. Вона веде прямісінько до вже відомого туристичного маршруту Пинті-Велета та до місцевих баз відпочинку. Однак потребують відновлення і інші автошляхи населеного пункту. Більше про це наш наступний матеріал. Розвинена інфраструктура – запорука розвитку туризму. Так вважають в Хуському селі Велятино. Туристичних об'єктів тут вистачає, а от над автошляхами ще треба попрацювати. Так, ця ділянка на вулиці Миру, частина дороги загального користування, досі не відремонтована. Очевидно, на думку автодору, її черга ще не настала. А ось вулиця Прикордонників, що веде до туристичного маршруту Пинті-Велета, нарешті дочекалась ремонту. Село туристичне, і в першу чергу туризм розвивається там, де є дійсно доступ до туристичних точок, там, де є дійсно хороші дороги, якісні дороги. Протяжність цієї дороги більше кілометра. Далі бази відпочинку та туристичні стежки. Тутешні переконані, коли її відновлять, потік туристів лише збільшиться. Машин багато їздить, і цього року погода не дуже ахті, от і вибивається. Звичайно, стан досить поганий. Вона, звичайно, вже скільки, майже 40 років, як була зроблена. Ну, але ремонтують, та звичайно, добре, що ремонтують. Погано, коли не ремонтують. Для розвитку туризму і для нас добре, що машини, довговічність машини, якщо дорога хороша. Хоч ремонт лише ямковий, та, за словами працівників автодору, роблять якісно та надійно. Це ямковий ремонт. Ямковий ремонт. Ми вифрезовуємо ями, котрі вже розбиті дороги, мастимо їх смолою, видуваємо, мастимо смолою, а тоді вже закладаємо асфальт. Ну, якщо у нас фрезеровка і гарно вимощена смолою, то воно років 5 точно латка буде стояти. Щоб дорога прослужила довше, увагу варто приділяти і стічним канавам. Адже після зливу вода, що тече згори, поступово може розмити автошлях, а цього допускати ніяк не можна. Збереження дороги залежить у першу чергу і від того, в якому стані є канав.
Будемо частково виконувати за кошти сільської ради, а і звертаємося до громадян. Звичайно, щоб чистили, щоб проводили належний порядок, прокошували, прочищували. З нетерпінням чекають на відновлення дороги й жителі верхньої частини вулиці Лицовка. Тут вже потрібен ремонт капітальний. Половину автошляху колись зробили. Зараз у селі шукають кошти, щоб привести автошлях до ладу вже повністю. Торік проект подали на розгляд до Фонду регіонального розвитку для співфінансування ремонтних робіт. Та поки результату нема. Зараз проводимо експертизу документації і сесію сільської ради вже виділено 200 тисяч для продовження ремонтних робіт. Сподіваємося, що до кінця року ми будемо мати непоганий бюджет і з надпланових коштів будемо старатися виділити додатково кошти для продовження ремонту доріг і цього року завершити ремонт. Тож хоч і поступово, та питання поганих доріг тут вирішують, а це значить, що нові перспективи для села вже не за горами. В Ужгороді відреконструюють площі Фенцика та Театральну. Планують встановити нову систему водовідведення, а відтак зроблять і нове покриття. Як реагують на це місцеві та чи вірять у зміни, дізнавалися мої колеги. Нерівна, а подекуди збита бруківка. Вигнута та забита зливова каналізація, через що під час дощів утворюються величезні калюжі. Так сьогодні виглядає площа Театральна та площа Фенцика в Ужгороді. Рівно зробили, без ям. Головне. Щоб можна було ходити. Було чисто і рівно. Рівна текстура, є декілька нерівностей. Хочеться, щоб було гарно, чисто, щоб приваблювало туристів. Треба прибрати ці мапи в першу чергу. А от пані Тамара разом з чоловіком Сергієм пам'ятають часи, коли на Театральній працював фонтан. Замріяні старенькі сидять на лавиці, а в розмові з журналістами кажуть, було б добре, якби фонтан на площі знову з'явився. Вона дуже красива. А ще мені дуже подобалася зелень от така вокруг. А зараз, бачите, голі стіни. От це було зарослях дому. Як ліани кругом отак от були. Дуже здорово. Взагалі фонтана в Ужгороді. Не вистачає. Ну, а власне, незабаром як Театральну, так і площу Фенцика навіть ПЕТФІ будуть відновлювати. Принаймні, про такі плани говорить міський голова. У нас на експертизі знаходиться проєкт по, саме по підземній частині площі ПЕТФІ по комунікаціях. А по Театральній площі і по площі Фенцика також на експертизі по проєкт вже по поверхневій частині, саме по покриттю. Тому я надіюся, що десь там плюс-мінус місяць ми її почнемо проводити. Найближчим часом розпочнуть і роботи, запевняє мер. Наразі в розробці вся документація. Планують оновити як внутрішні комунікації, так і зовнішній вигляд площі. Замість старої бруківки в планах викласти природний камінь. Ну, а окрім нової бруківки та системи водовідведення, в планах також встановити на площі Театральній фонтан. Варто нагадати, в 60-х роках такий тут уже функціонував. Закарпатцям виплатять частину зекономлених житлових субсидій. Загальна сума невикористаної допомоги на оплату енергоносіїв у нашій області складає 122,5 мільйони гривень. Для отримання коштів необхідно до 1 вересня особисто написати заяву в органи соцзахисту населення за місцем проживання. Більше інформації з цього приводу знають мої колеги, їм слово. З 1 травня цього року перерахунок субсидій на наступний опалювальний сезон відбудеться автоматично. Громадянам уже не потрібно особисто звертатись до відповідних органів. Наразі таких справ в управлінні соцзахисту Закарпаття понад 125 тисяч. По-новому подавати декларацію мають лише ті, в кого змінився склад СМІ, або якщо ви змінили надавача послуг. Подати лише тим громадянам, у яких відбулися зміни у складі сім'ї, тобто померли або зареєструвалися. Одержувачі субсидій, які орендували житлове приміщення. У нас є такі проблеми, коли ЖЕК уже припиняє надавати послуги. Людина переходить, укладає договір із ОСББ, але про це не повідомляє орган соцзахисту. За новими правилами перерахунку субсидій ви маєте повідомляти і про покупки, вартість яких понад 50 тисяч гривень. Це не означає, що вам відмовлять у субсидії. Рішення надавати її чи ні буде приймати спеціальна комісія. Вона і визначатиме, для чого та з якою метою ви придбали певний товар чи скористалися послугою такої вартості. Якщо вони купили будинок з метою розширення житлової площі для багатодітної сім'ї, також за рішенням комісії можливо призначити таку житлову субсидію.
По-новому обчислюється і середній дохід сім'ї уже не за попередній рік, а за 4 квартали перед зверненням за субсидію. Тож на її перерахунок вже з цього року випливає і підвищена мінімалка. Більшість запитаних нами ужгородців кажуть, субсидії більш-менш вистачає, але є громадяни, яким вдається навіть заощадити. Що значить вигідно? Який є ще вибір? Я субсидії отримую, так що мені фактично нормально. Субсидії є, дають. Субсидія допомагає, звісно. В якійсь мірі. Там же не дають багато. Звісно, і субсидії достатньо вигідно. Государство заботиться. Я знімаю кожен раз щочок і сліжу. У мене тепла квартира. Зачем я повинна топити так, щоб потім субсидій не вистачило? У мене навіть завжди плюс. Зверніть увагу і на те, що кількість спожитого газу в неопалювальний сезон так само впливає на вашу субсидію. Особливо ощадні споживачі можуть отримати кошти за свою економію. Списки таких вже мають підготувати до вересня поточного року. Закарпатець планував переправити до Угорщини 5 нелегалів. Іноземців затримали патрульні поліцейські, відтак правопорушників доставили до пункту тимчасового тримання Мукачівського прикордонного загону. Усі вони мали при собі паспорти громадян Індії. Під час опитування повідомили, що мали намір потрапити до однієї з країн Євросоюзу. Також правоохоронці з'ясували, що за допомогою нашого співвітчизника нелегальні мігранти планували незаконно перетнути кордон поза пунктом пропуску Косине, що на кордоні з Угорщиною. Правову оцінку діям мандрівників та їхнього ймовірного переправника визначатиме суд. І на цьому не все. Штурмували кордон сьогодні ще 16 нелегальних мігрантів уже із В'єтнаму. Їх затримали прикордонники Чопського загону спільно із словацькими колегами у рамках спецоперації «Кордон-2017». Група мігрантів без жодних документів їхала до Європи у напрямку українсько-словацького кордону поза пунктами пропуску. Прикордонники Чопського загону затримали групу нелегальних мігрантів з В'єтнаму. Це 16 чоловік, з яких 12 чоловіків та 4 жінки. Усі вони прямували через лісну місцевість в напрямку українсько-словацького кордону на ділянці відповідальності відділення інспекторів Кам'яниця відділу ГУДА. Після встановлення осіб затриманим загрожує адміністративна відповідальність. І знову новини із кордону. Військовослужбовці Мукачівського загону виявили під Румунією більше 5,5 тисяч пачок цигарок. У першому випадку прикордонний наряд відділу «Ділове» під час моніторингу берегової відмілини річки Тиса виявив 3 пакунки з тютюном. Прес-служба загону розповідає, невідомі планували переправити через кордон 2700 пачок сигарет без акцизних марок України. А прикордонники відділу «Богдан» натрапили на сховок із 6 пакунками тютюнових виробів, у яких знаходилось 2900 пачок. Контрабандний тютюн доставили до прикордонних підрозділів, далі їх передадуть співробітникам ДФС у Закарпатській області. Літо у розпалі, а це означає, що настав період відпусток. Якому відпочинку надають перевагу наші краяни? Оберуть для подорожей Україну чи поїдуть за кордон? А також про те, що братимуть із собою і як вберегти свою домівку під час відпустки від ласих до чужого Мар'яна Мартендалі. Довгоочікуваний спекотній літній сезон відпусток розпочався. І хоч перший місяць літа вже минув, та попереду ще 2. Як проводитимуть свою відпустку в Закарпатті, запитаємо. Ну, бажано би на морі, але грошей немає на море, та будемо тут на Зеленому морі, на своїх дачах. Я прихильник домашнього відпочинку. Мені абсолютно вистачає Закарпаття. Можливо, в Болгарію. Того року була в Болгарії, сонячний берег, дуже гарно, дуже сподобалося. Думаю, що цього року теж поїду. Досить дешевий відпочинок. Ну, я була з подружкою, у нас багато не вийшло, чесно кажучи. Будемо дихати на роботі, в трудових буднях. Цього року, напевно, нікуди не поїду. Перш за все, хотіла б відпочити в нас на Закарпатті, десь в горах, походити по горах і відвідати дуже багато. У нас є таких місць, я читала в інтернеті, є дуже 33 визначні місця в Закарпатті. І багато де я ще не була. От хотілося б десь по можливості піти відвідати. Однак опоки жителі насолоджуються відпусткою, подорожами, злодії не дрімлють. Саме у той час, коли господарів тривалий час немає вдома, їхні помешкання потрапляють в поле зору крадіїв. У поліції радять подбати про безпеку свого майна. По-перше, не давати нікому інформацію, особливо в соціальних сетях, про те, що їх не буде вдома. Закріпити двері, вікна
якщо можливо, якщо є бажання, поставити грати. І, звичайно ж, хочеться рекомендувати поставити охоронну сигналізацію. З сусідами домовитися, щоб не було кореспонденції, тобто, щоб не було ніяких прикмет, що вас немає вдома. На жаль, з роками зростає і кількість нещасних випадків на водоймах. Так тільки протягом першого місяця літа в області потонуло троє дітей. Заборонено купатися без дорослих, в першу чергу. Залазити на попереджувальні знаки, буї і інше. Стрибати у воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Пірнати з містків, дамб, причалів. Заборонено цього робити. Використовувати для плавання такі небезпечні засоби, як дошки, колоди і інші речі. Купальник, сукня, засіб для засмаги. А що ще кладуть жителі Закарпаття у свою валізу? Первые необходимые вещи, вот, ну, там одежда, там, допустим, там что-то теплое, там, потому что бывало такое, что мы приезжали на море и начинались холода. Было очень холодно, шторм. Конечно, аптечка, да, противовирусные там препараты, противоотравлений, разные препараты. А у вас вже валізний настрій? Якщо так, то це добре. Пакуйтеся, беріть чемодани та вирушайте в дорогу. І основне, не забувайте про правила безпеки. Тоді літо подарує вам тільки хороші і приємні емоції. В Ужгороді організатори параду наречених розказали про організаційні моменти, про те, як, на їхню думку, минув захід та про його родзинки. Окрім того, разом із журналістами підрахували, скільки коштів було зібрано на благодійність. Мої колеги, звісно ж, також були там, тому деталі за мить. Десятки гарних, неординарних наречених, концерт, різноманітні фотозони, фаєр-шоу, зірковий гість. Безперечно, дійство видовищне, парад наречених минув в Ужгороді. Оригінальний макіяж, найгарніший букет та сукня. За перемогу в цих та інших номінаціях, яких було всього 10, боролись наречені з усієї області. Цьогорічний парад, кажуть організатори, відрізнявся від попередніх, зокрема локація проведення Ужгородський замок. Встановили на параді і новий рекорд. Розбили найбільшу весільну тарілку вагою 70 кілограмів. До вже традиційного переліку номінацій додали і нову. В цьому році ми додали зайву одну номінацію, плюс до тих 9, що було у нас. В цьому році вже було 10 номінацій. Ми хочемо, можливо, зробити їх іще більше. Нехай більше дівчат отримують призи, подарунки і гарні враження. Нагадую, що парад наречених – це не є професійний конкурс для перукарів або дизайнерів. Це щось таке більш легке, розважальне. Однак незмінною залишилась основна мета заходу – благодійність. Збирали кошти, продаючи зустріч із зірковим гостем параду Іраклієм Макацарія. Також під час весільного танцю. Після параду настав час рахувати зібрані кошти. І тут жара посипалась. Це 500 гривень, це за таву чи за таву? Коробку з грошима організатори відкрили на камери згодом разом із журналістами і рахували. Тут і копійки, і великі купюри, і іноземна валюта. Озвучили й підсумки. 4799 гривень 45 копійок і 1 долар. Ми повідомимо їм, яка в нас є сума, і вони нам кажуть, що їм треба купити. Організатори заходу кажуть, в порівнянні з минулими роками сума величезна, сподіваються, ці кошти витратять із користю. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що побачите у часі середи, дізнаєтеся із анонсу. Знову пожежа. Горів ресторан. Непоправна втрата. Чи покарають винних? Релігійне свято. День Петра і Павла. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. У студії працювала Олександра Балух. Тільки приємних вам звісток та хорошого настрою. Бувайте!